Вітаю, це проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут» і далі будемо говорити про індексацію пенсії, тарифний бум, плани уряду щодо вакцинації і не тільки. Сьогодні у студії член одноіменної фракції «Батьківщина» та член комітету з питань транспорту та інфраструктури Костянтин Бондарєв. Я вас вітаю. Вітаю вас, народний депутат Бондарєв Костянтин. Хочу одразу запитати, ви не тільки політик, віднедавна ви ще й блогер, так? Ви почали вести свій YouTube-канал, де розповідаєте, ну, в принципі, про політику. Звідки з'явилася ідея? Чи не нашого президента ви наслідували? Знаєте, останні 20 років я займаюся політикою професійно. Я займався до цього більш такою організаційною діяльністю. Я будував партійну структуру на Київщині, на Черкащині. Але ж час, він рухається вперед, і якщо раніше ми друкували газети, зараз ми переходимо у цифру. І спілкування в соціальних мережах – це як засіб просування ідей сьогодні найбільш є ефективним. Але ж для того, щоб спонукати свою команду робити те ж саме, треба робити самому і показувати приклад для своїх підлеглих. Тому я особисто взявся за те, що почав постійно, регулярно викладати свої ідеї і пояснювати свою позицію з тих чи інших питань. До речі, одним із питань, так, про що люди часто запитують, це саме вакцинація. От, на вашу думку, чи варто довіряти там українцям уряду щодо цих заходів, і чи плануєте ви вакцинуватися? Ну, спочатку декілька цифр. Опитування кажуть, що серед медиків готові вакцинуватися десь 36-38%, я не пригадую точну цифру. Вчора я спілкувався з одним із мерів на Київщині. Він мені сказав, що в нього в медичній галузі всього працює десь понад 2,5 тисяч медиків. За цей тиждень вакцинувалося 35. Тут питання не до того, як я до цього відношусь, а як люди це сприймають. Чому вони так сприймають? Ну, тому що є певна недовіра до влади. Ну, спочатку казали, що вакцинуватися почнемо в грудні. Це ж президент казав. Не зробили. Потім він казав, що це буде найкраща вакцина. Потім нам дуже багато розповідали, хто кращий, що хто не кращий. Pfizer кращий, а той ще якийсь. Потім начебто говорили про китайську вакцину, потім там якийсь скандал виник навколо грошей. І сьогодні ми бачимо, що в нас є індійська вакцина, яка є копією AstraZeneca і таке інше. Ви розумієте, нема довіри до влади на сьогоднішній день, люди не довіряють, як вони підуть вакцинуватися. Вони хочуть почекати і подивитися, що з того вийде. Тому програна ця ситуація, вакцинуватися треба. Треба, щоб дійсно суспільство напрацювало колективний імунітет. Інакше ми з цих речей пандемії не вийдемо і будемо весь час перебувати в локдауні. Але ж треба, щоб дійсно була програма подолання саме пандемії. І частиною цієї програми повинна бути дійсно інформаційна політика від уряду, від президента України. Треба, щоб дійсно, можливо, сьогодні були рішучі кроки з боку президента. Він повинен зібрати в прямому ефірі міністрів, всіх, хто відповідає за ці напрямки роботи, взяти перед суспільством відповідальність на себе, заявити, що він відповідає перед здоров'ям кожного громадянина, а також розробити відповідний закон і дуже швидко його прийняти про відповідальність чиновників, фінансову відповідальність влади, виплати, якщо, не дай Боже, з кимось щось станеться. І закласти в бюджет відповідні кошти для того, щоб дійсно застрахувати суспільство від якихось негативних явищ в майбутньому. Тоді це породить довіру і люди підуть вакцинуватися. Щодо мене особисто. Ну, ви знаєте, коли
Президент заявляє, коли ще не пройшло навіть 4 місяці, про те, що він перший піде вакцинуватися, ну, це обман. Чому? Тому що якщо людина перехворіла, в неї якнайменш півроку є повністю захист від цього, і навпаки, це дуже погано для здоров'я людини проводити вакцинуватися, так кажуть медики, в цей період. Я особисто, можливо, ви чули, перехворів в жовтні, тому ще не пройшов відповідний термін. Якщо пройде там 8-10 місяців, я буду приймати особисто рішення. Але знову ж таки, деякі глави держав, так, вони подали приклад. Вони першими вакцинувалися і тим самим, можливо, завоювали якось довіру своїх громадян до того, що от держава все робить правильно, влада перша вакцинується. Наші ж перші не вакцинувалися. Ну, вибачте, вони ж вакцинувалися коли? Як тільки з'явилась вакцина. І вони були в перших рядах країн, які проводили вакцинування. А ми після Зімбабве і не зрозуміло, чим вакцинуємося. Тому ну, тут є певний резонанс, дисонанс такий, да, в тому, що ми робимо і що ми кажемо. Тому я і кажу, що сьогодні вже треба не вакцинуватися перед камерою, а треба перед камерою зробити заяви, що ти береш відповідальність, це безпечно, надійно, і є ще і певні гарантії від держави у вигляді закону. От тоді це буде довіри, і люди підуть вакцинуватися. З початку березня ми повернулися до адаптивного карантину, так, і в деяких, на деяких територіях він більш жорсткий. Людей це обурює, особливо тих, хто не може працювати. Люди виходять з протестами, і також наш прем'єр-міністр заявляв про те, що можливе посилення цих карантинних обмежень до ще більш жорсткого. На вашу думку, чи правильні ці дії влади щодо, ну, зокрема, підприємців? Чи все-таки можна було б, не знаю, придумати, вигадати і зробити щось інше? Ну, як на мене, повинен бути завжди якийсь план дій. Ну, не можна щось працювати на рівні держави з суспільством, 40-мільйонна країна, і щось рефлексувати на якісь події, а не мати певний план дій. На жаль, ми прожили минулий рік без плану дій уряду. Програми дій уряду не було затверджено у Верховній Раді. Сьогодні та ж сама ситуація. Ми не маємо урядової програми на цей рік. І не маємо програми подолання пандемії. Тому всі ці речі, вони рефлекторні. От я не розумію, чому минулого літа я міг піти з собакою гуляти до парку, а з дитиною – ні. От в чому тут ідея полягає? Така ж сама ситуація і зараз. На мій погляд, і це не тільки мій погляд, а я читав світову пресу, де там американські, англійські вчені кажуть, що по-інакшому треба долати пандемію. Треба зробити таким чином, щоб локдаун був для тих, хто є в зоні ризику. Тобто для літних людей, для людей, які страждають на хвороби якісь хронічні. Для тих, хто дійсно в зоні небезпеки. От цих людей треба залишити вдома. Інших людей, хто знов-таки на фронті фактично з коронавірусом, тобто людей в лікарнях, які забезпечують лікування хворих і таких, і таке інше. Їх треба обов'язково вакцинувати, а решті треба йти працювати і боротися з коронавірусом, напрацьовує саме колективний імунітет. Це є план дій. І цей план дій повинен бути з деяких етапів. Треба забезпечити матеріальну роботу цієї програми, треба забезпечити вакциною, треба забезпечити грошами, треба забезпечити створення достатньої кількості
коек в медичних установах для боротьби з цією хворобою. А те, що ми сьогодні знов-таки парки закроємо, або метро, або ще щось, ну це дурниці. На жаль, сьогодні маємо те, що маємо, але тут відповідальність не уряду, тут відповідальність президента Зеленського, тому що саме він привів монобільшість у парламент і взяв відповідальність за це. Саме він обрав вже третій уряд і призначив пана Шмигаля, проголосувавши своєю монобільшістю. І саме президент несе сьогодні відповідальність за все, що відбувається в країні. Знову ж таки, люди ще рік назад, так, вони серйозно поставились до цих обмежень. Вони не їздили на роботу, працювали онлайн, вони не гуляли, так, по магазинах не ходили. І потім так з часом ця так довіра, вона все втрачалась і втрачалась. Чи не думаєте ви, що зараз довіра до уряду, вона мінімальна в людей? Ви знаєте, я пригадую, коли навіть я захворів на коронавірус, я приїхав до лікарні для того, щоб зробити тести і таке інше. Я згадую, що всі лікарі були в захисних масках, вони були повністю дуже ретельно відносились до всіх процесів. І я був тиждень тому. Ну, така дуже інша картинка, так би мовити. Тому що я побачив людей, медичних працівників, які йдуть в лікарні без масок. Вони дуже так спокійно себе відчувають. Ну, чому? Тому що люди звикли до цієї небезпеки і вони вже не вірять, що саме ті заходи безпеки, які пропонують їм від уряду, це дійсно заходи безпеки, а не хтось заробляє гроші на виробництві масок чи антисептиків, чи поставки вакцин. Тобто, ну, розумієте, сьогодні люди вже це сприймають з певною мірою недовіри. Яка недовіра? От вам результат соціологічних досліджень. Це 36%, хто хоче вакцинуватися. Тобто, решта 64, вони не довіряють і не підуть вакцинуватися. Хочу запитати вас про індексацію пенсії. Так, вже з березня вона розпочалась, але знову ж таки, вона торкнеться тільки 8 мільйонів громадян. Ну, ви знаєте, пенсія розпочнеться сьогодні, нам анонсують, що вона буде збільшена на 11%, а потім, мабуть, ще літом переглянуть і будуть ще щось спостерігати. А от, ви знаєте, я коли бачив платіжки, які приходять сьогодні, і порівнював їх з груднем минулого року чи січнем, то різниця в два рази. Не 11%, а два рази. Також я порахував, що якщо ми ті гроші, які за минулий рік заплатили наглядовим радам, Коболєву, Вітренка та іншим урядовцям, не виплачували шалені кошти у вигляді якихось премій, то цих коштів було би достатньо, щоб вдвічі підняти пенсії для всіх пенсіонерів. Тому, знов-таки, це, знаєте, якесь гасло і спроба якось зам'яти питання підвищення шаленого тарифів, знебожіння народу. І, знов-таки, сьогодні все більше і більше людей кажуть, що цей потяг рухається не в тому напрямку. Сьогодні вже навпіл. Половина суспільства каже, що вважає, що країна рухається в правильному напрямку, а половина вже каже, що ні. Ще два роки тільки 20% людей казали, що ми не туди рухаємось. А 80% повністю підтримувала програму діяльності Зеленського, яку він анонсував у передвиборчій програмі, і взагалі підтримувала президента. І також ви сказали про тарифи. Не можу не запитати, ваша думка, як ви вважаєте, чи не підскочуть вони знову ж таки, там, не знаю, через місяць, через півроку, чи не повернемося ми знову на круги своя, да, як то кажуть, чи все-таки уряд прислуховується до людей, коли вони не вдоволені тими тарифами, що є наразі?
Ну, дивіться, висловлю таку дуже цікаву ідею, це суб'єктивна моя ідея. Якщо взяти за 100% бюджет України, то десь 30% йде на погашення зовнішніх зобов'язань, 50% на соціальні потреби, ну, а 20% банально крадуть. Крадуть 20 при всіх останні 30 років, і це, на мій погляд, без зміни системи, а також роботи з ментальністю в пропагандійському напрямку, чого я зараз не бачу, на жаль. Пропагандійських ідей сьогодні немає. Сьогодні ці 20% вони будуть незмінними, на жаль. Тому що нема політичної волі. От ці речі, 30 і 50%, вони конкурують друг з другом постійно. Якщо зовнішній вплив, він перемагає, то оця 50% межа переходить 45 чи 40. І от тут підвищуються тарифи. І ми чуємо, на вимогу МВФ ми прийняли закон про продаж землі. Чи азартні ігри. Зараз ще марихуана разом з пістолетом, і все буде гаразд. Тобто покурив, постріляв, тобто ну нормально. До чого ми рухаємось? Де тут безпека? Для людей важливий комфорт життя. Все решта – це другорядна річ. Що це таке комфорт життя? Це вартість життя, безпека, ну інші речі. На жаль, сьогодні ми бачимо, що президент, а також уряд, він йде на те, щоб все ж таки збалансувати ці 30 і 50 і додержуватись якоїсь середини. Але тиск зовнішній дуже шалений. Ми бачимо, що МВФ поїхало, грошей не надало, ніяких документів не підписали. Чому? Тому що вони вимагають підвищення, знов-таки, вартості газу, ціни газу. І вони поки що не готові продовжувати розмову, поки в нас не буде ринкових цін на газ. А ринкові рівні пенсії, якщо ми подивимося Європу, да, все, в нас є? Чи в нас є заробітні плати? Чому люди від'їжджають в Польщу працювати? Ну, розумієте, треба підвищувати соціальні стандарти, рівень пенсії, рівень заробітних плат, а потім казати про ринкові умови. Друге питання. Дивіться, в нас є державна компанія, яка добуває газ українського виробника, і фактично це наша з вами власність. І ви, і я є акціонерами цієї компанії, а також власниками надр. Чому ця компанія, добуваючи наші з вами надра, продає нам же з вами по якихось світових ринкових цінах? Що це за дурниці? Я купив собі кавоварку додому, купив каву, заплатив за електроенергію, воду, нажав кнопку, а воно мені разом з кавою чек, як із ресторана поруч. Що це таке? Ринкові ціни. Це ж моя кавоварка, в мене вдома. Ну, от така ситуація. Але виходить так, що вони і з МВФ не хочуть посваритися, і догодити українцям. Ну, на два стільці хочуть. Ну, ситуація не така, мені здається. Ну, на жаль, дивіться, у президента Зеленського повністю були розв'язані руки, коли він прийшов до влади. В нього була повністю повнота влади для того, щоб зробити Україну незалежною. І треба було жорстко відстоювати інтереси своєї країни. Що він зробив? Він взяв цих грантоєдрів. Вони не тільки Соросом фінансувалися, іншими фінансовими, а також нефінансовими, а державними установами, світовими, іззовні. Він взяв цих людей, він привів їх в уряд, привів їх у парламент, і сьогодні він залежить від вже цих всіх установ через цих людей. Кого вони захищають? Український народ? Та ні, слухайте. Вони захищають тих, хто їм все життя платив гроші, навчав, тобто оплачував їх освіту і таке інше. Ну от візьмемо Лещенка Сергія. Він завжди
працював на ці гранти. Ну, сьогодні йому надсилають документи, коли він був у парламенті, і він голосував і вносив ці законопроекти. Слухайте, в радянські часи за це стінки ставили. Ну, тому що це зради інтересів власної держави. Тобто ти намагаєшся змінювати життя країни не так, як це треба для власного народу, а так, як це треба для зовнішніх запозичень фактично. На кого ти працюєш? Сьогодні, на жаль, президент опинився в ситуації, коли він знаходиться під впливом саме таких людей, які захищають зовнішні інтереси зовнішніх кредиторів. Розумієте? Тому на сьогодні питання, чи будуть підніматися тарифи? Так, будуть. Чи будуть підніматися пенсії адекватно вартості життя? На жаль, ні. Ну, маємо, що маємо. Також не можу не запитати про новостворену слідчу комісію Верховної Ради, де ви є заступником. Ні, заступником, членом. Членом, так. По перевірці саме Укрзалізниці. Чи розпочали ви вже роботу? І, власне, які, що будете перевіряти? Які у вас завдання стоять? При точно, розпочали цю роботу. Завдання дуже прості. Чому 10 мільярдів збитків минулий рік, позаминулий. Кожен рік збитки грандіозні. При тому, що дуже велика компанія, запросили дуже багато фахівців, і вже там 6 років працює наглядова рада, змінюються керівники, але ж кожен тиждень якісь є нові гучні справи про розкрадання грошей. Ми бачимо, що якість цієї послуги не поліпшується, а дуже багато розмов навколо про корупцію. Тому створена ця комісія, є вже факти, які були наведені ще при голосуванні про створення тієї комісії. І вже відбулось декілька засідань, і одне з них було вчора. Дуже цікаве було засідання, під час якого ми запросили керівництво «Укрзалізниці», керівництво – це і наглядову раду, а також директорів. На жаль, наглядова рада була представлена тільки двома членами. Один з них – Сергій Лещенко, інша – дуже молода людина така з Литви. А керівник наглядової ради з нами спілкувався через скайп, по скайп-зв'язку, з перекладачом, який перекладав на англійську, з української. Ну, на моє висловлення, що це все ж таки Верховна Рада України, вона працює згідно чинного законодавства, також є регламент, ми повинні вести наше засідання українською мовою. Якщо хтось не розуміє, він може собі там забезпечити якось переклад і спілкування з нами, але ж це не повинно бути таким чином, що ми по пів години вислуховуємо через перекладача якісь нотації від дядько з океану. Тобто, ну, я не розумію. Основне запитання було, коли ця людина була взагалі в Україні востаннє. Ну, кажуть, що він не був декілька років, взагалі він управляє Укрзалізницею. Керівник наглядової ради. Отримує шалену зарплату. Як з'ясувалось, він керівник наглядової ради Укрзалізниці, а також є членом ще наглядової ради державної компанії «Укргідроенерго». Ну, ви розумієте, тут непоганий такий, в общем, спосіб заробляти. Да, ти там десь вдома в офісі займаєшся своїми власними напрямками бізнесу, а тут ще начебто через скайп-зв'язок іноді допомагаєш, але гроші отримуєш і дуже серйозні. Ми не почули взагалі, було б конкретно запитання поставлено. Хто винен в тому, що за останні 6 років нічого, взагалі, ніяких реформ не просуваються. І становище корупційне, як було, так і є. Назвіть, будь ласка, прізвище. Ноль. Назвіть, коли ми будемо мати план дій, програму діяльності, реформування цієї компанії. Ноль.
Розповіді про те, що конкуренція, а також зовнішні фактори, а також коронавірус, пандемія, криза і таке інше, ну, балички, розумієте. Потім, на жаль, ми не побачили керівництво «Укрзалізниці» у вигляді саме тих директорів, які повинні відповідати за операційне становище. На жаль, ми не змогли з ними поспілкуватися, але ми бачили, був присутній міністр, а також держсекретар. Вони пояснили їх участь в цьому процесі. Вони не роблять чогось оперативного, вони тільки допомагають. Якщо є ініціатива відповідно від «Укрзалізниці», вони реалізують це у вигляді законотворчества, як законопроект від уряду, який вони подають у Верховну Раду. Вони погоджують деякі речі, але відповідальність повністю покладається на менеджмент цієї компанії. Ну от декілька кричущих речей. Наприклад, «Укрзалізниця» має сьогодні десь 120 мільярдів, мільйонів, вибачте, кредит, який брали в Сбербанку Росії. Знаєте, який відсоток? В доларах 12%. В тому, що за минулий рік в нас було задекларовано Національним банком 6% середній відсоток по ринку. Тобто вдвічі. Хто оці два рази? Хто ще 6% заробляє? Покажіть. Краде. Покажіть мені. Інша річ. Ми побачили, що там залишилось тільки 4 чи 5 операторів, які, на наш погляд, пов'язані з керівництвом «Укрзалізниці». Тобто це така держава в державі, яка має, крім офіційних, дуже високих для менеджменту зарплат, вони ще і роблять все, щоб зробити корупційне становище, і воно було дуже розвинуте. А ніякого плану дій, на жаль, на сьогодні немає. В чому там проблема? Проблема в тому, що вантажне перевезення дають шалені доходи, десь 20 мільярдів на рік, а перевезення пасажирські дають збитки 12 мільярдів. Неефективне використання дуже серйозного комплексу інфраструктури, воно дає також шалені збитки. Ніхто не займається транзитними вантажами. І коли ми запитали, чому саме падає транзит, ну тому що в нас не надається увага цьому напрямку роботи. І дійсно, наші контрагенти, вони їдуть через ту ж саму Литву, а литовець займається управлінням «Укрзалізниці». Розумієте? Він на кого працює? На цю державу чи на Литву? Він паспорт який має? Ну, розумієте? Ну, от така ситуація. В нас до недавнього Держоборонпром очолювала людина, яка мала паспорт, знов-таки, Литви, а не українець був. На кого він працював? Ну, ви особисто користуєтесь, наприклад, послугами «Укрзалізниці»? Так, іноді користуюсь. Ну, я можу сказати за себе, вже декілька років я не користуюсь «Укрзалізницею». Це або авіа, або авто. Ну, взимку, тому що взимку не, послуг... дуже, не дуже часто поїдеш, політиш на авіа, тому що можна прилітити кудись. Ну, відміняють рейси, це ж залежить так, від погодних але умов. Але якість тому... послуг людей, людей вона досить дратує, і навіть обслуговування. Дивіться, тут є два питання – якість послуг і безпека. На жаль, якість послуг, як при радянському Союзі це було збудовано, так воно і їздить. Ніякої якості послуг тут немає, а інше питання – це безпека. Безпека дуже падає, тому що сьогодні вже 60% колій треба ремонтувати, потягів взагалі немає. Ну, ми бачимо, що, на жаль, тут, окрім питань, нема відповіді, розумієте? Тобто нема програми діяльності. Як ми з вами вели розмову про пандемію, да, уряд не має бачення, куди розвиватися, немає книжки, по якої рухатись, розумієте? Тут така ж ситуація, нема програми дій. Ну, на жаль, знов-таки, маємо те, що маємо.
Чи можливе, на вашу думку, об'єднання так в коаліцію «Слуги народу» і «Батьківщини»? Тому що Юлія Володимирівна, так, лідер ваш, вона заявляла про те, що можливо, можливо таке і станеться. Ваша думка? Ну, дивіться, в нас є конкретний план порятунку України, який ми виклали в такій книжці «Новий курс». Там є все. Як треба рухатись в напрямку законодавчого забезпечення життєдіяльності суспільства. Перше – це зміна Конституції. Потім реформа судова. Потім економічні реформи в різних напрямках. Що ми сьогодні бачимо? Чим відрізняється наш план дій і план дій Зеленського? Ми напрацьовували ідеї щодо розвитку агропромислового сектору. І він полягає в тому, що нам треба мати відповідний ринок землі. Але ж хто може купувати цю землю? Або територіальні громади, або фермери, які самостійно ведуть господарство на власній землі. Але ж ми вважаємо, що максимальний граничний рівень кількості землі в одні руки може бути не більш, аніж 300 гектарів. Що пропонує і про що говорив, і що зробив у вигляді закону про ринок землі Зеленський? Він сказав, що землю можна продавати аби кому. Я наполягаю, що ніяких сьогодні забезпечень того, що іноземці не будуть купувати цю землю, нема. Це брехня, тому що є певні моделі, як це можна зробити і приховати іноземця як власника. Вже з літа цього року. Рухаємось далі. Ми казали, що газ українського виробництва, видобутку, повинен надаватися українському населенню по собівартості плюс 30% максимум. Що робить Зеленський сьогодні? Купує минулого літу газ по 2300 гривень за 1000 кубів і продає сьогодні по 6900. Ми в різних напрямках рухаємось. Якщо ми казали, що ні, приватизація української труби газової, НАКу «Нафтогазу» взагалі треба рухатись в напрямку ліквідації, тому що ця компанія, вона нічого не забезпечує. «Укргазвидобування» треба розвивати і вкладати державні кошти в видобуток газу. Ми багато ще різних речей казали, ніяких гральних бізнесів. Треба це заборонити, і ми це робили, і це робила Юлія Володимирівна Тимошенко. Але ж треба, щоб міліція працювала з тими підпільними ігровими закладами, які працюють. Треба дійсно реформувати медичну галузь. Але не так, як це зробили, вщент добили українську медицину. Чому сьогодні немає української вакцини? Чому жодної копійки не було втрачено для того, щоб проінвестовано від держави, не втрачено, проінвестовано від держави для того, щоб розробити українську вакцину. А ми купуємо в індусів. Слухайте, ну це не той напрямок, який ми пропонували. Якщо сьогодні президент Зеленський прийме рішення, що він рухається не в тому напрямку, тому що вже половина суспільства про це каже, то ми готові підставити плече і ті помилки, які були зроблені, виправити. І ми показали, в якому напрямку ми будемо рухатися. Якщо президент Зеленський відмовиться від того ринку землі, який він запропонував у вигляді взагалі розпродажу для іноземців, якщо він відмовиться від антинародної тарифної політики, якщо він відмовиться від реформи медичної галузі Уляни Супрун, то тоді ми дійсно готові увійти в коаліцію, показати, як це робити, і зробити саме це. При інших
якихось погодних умовах, вибачте, ми ніяких умов сприймати не будемо. Або так, або ніяк. Саме про це Юлія Володимирівна сказала і запропонувала. Ми це пропонуємо вже 2 роки поспіль. І кожен день підкреслюємо помилки, про які ми кажемо, які вони потім через півроку спробують виправляти, але вже пізно. Тобто, ждете ви ініціативи саме від нашого президента, правильно я розумію? Коли попросить цієї допомоги? Слухайте, тут не питання, хто кого попросить. Тут питання не форми, а питання, що будемо робити. Так? Якщо президент готовий до того, щоб рухати країну в тих напрямках, які ми запропонували, ми готові це робити. Дякую за те, що завітали до нас у студію і за цю конструктивну розмову. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Костянтин Бондарєв. Я з вами прощаюся. Це був проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут». Нехай щастить!